Добрий вечір, в ефірі BBC News Україна. Я Марія Коренюк, і сьогодні у програмі. Юлія Тимошенко втретє змагатиметься за президентське крісло. Ви почуєте, чим пояснюють її високі рейтинги. Ні домашньому насильству. Ви побачите, як мобільні бригади рятують українських жінок від власних чоловіків. І 100 років соборності ви дізнаєтеся про події тих часів очима киянки. Кандидатів у президенти сьогодні висунули партія «Батьківщина» та Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Від «Свободи» – це Руслан Кошелинський, а від «Батьківщини», звісно, Юлія Тимошенко. Нагадаю, Тимошенко боротиметься за президентське крісло вже втретє. Так, на виборах 2010 року вона поступилася Віктору Януковичу, а у 2014-му – Петру Порошенку. За даними соцопитувань, нині Тимошенко лідирує у президентських рейтингах. За нею – комедійний актор Володимир Зеленський та чинний президент України. То чим пояснити такі рейтинги Тимошенко та що відбувалося на з'їзді партії, розкаже Святослав Хоменко. Сьогоднішній з'їзд партії «Батьківщина», на якому було висунуто президента лідерку цієї партії Юлію Тимошенко, був, мабуть, наймасштабнішим заходом, який, як наразі, відбувся в Україні в рамках президентської виборчої кампанії. У заході, який організували в Палаці спорту, взяли участь кілька тисяч делегатів, і вони стали свідками просто голівудської картинки. Все було настільки добре організовано, вибудовано, зрежисовано, аж до того, що між рядами ходили дівчата, які отримували команди від когось через навушники і командували, власне, делегатам, коли їм потрібно махати прапорцями, коли вставати, коли аплодувати. І взагалі все виглядало настільки злагоджено, що картинка була попросту ідеальною. І якщо завдання стояло зробити хорошу картинку висування Юлії Тимошенко президента, то з цією задачею організатори з'їзду справилися на ура просто. Якщо ж говорити про зміст цього заходу, то кульмінацією з'їзду була двогодинна промова Юлії Тимошенко. Зрештою, закінчилося все тим, що делегати з'їзду одноголосно, що не стало сюрпризом, висунули Юлію Тимошенко у президенти. В чому секрет її високих рейтингів? Оглядачі називають дві головні причини. По-перше, це незадоволення українського виборця результатами роботи нинішньої влади, низьким темпом реформ, слабкою боротьбою з корупцією, низькими темпами зростання зарплат і пенсій. Одним словом, українці не дуже задоволені діяльністю нинішньої влади. Друга причина – це те, що Юлія Тимошенко та її команда мають просто надзвичайну рису говорити те і тоді, коли це хоче почути їхній виборець. Одні називають це популізмом вищої проби, інші кажуть, що це просто дуже потужна харизма, але як би там не було, але результат, як казав Валерій Лобановський, на табло, і зараз Юлія Тимошенко є лідером електоральних симпатій українців. Це був Святослав Хоменко. А тепер до інших тем. Всесвітній економічний форум стартував у швейцарському Давосі. Українську делегацію там очолить Петро Порошенко, але низка світових лідерів на форум не завітають. Чи втрачає Захід популярність та що на ньому відбувається, розкаже Салі Бандок. Тут, на швейцарському альпійському курорті, політичні і бізнес-лідери різних країн намагаються знайти рішення світових проблем. Впродовж десятиліть Всесвітній економічний форум зосереджувався на економічних та соціальних вигодах глобалізації. Однак посилення нерівності, протекціонізму і націоналістичної політики змушує шукати новий підхід. Зараз настав час, коли вже не можна ігнорувати невдах. Тому що глобалізація означає посилення конкуренції. А конкуренція створює переможців і переможених. Тепер треба звертати більше уваги до тих, хто залишився позаду. 2018-го президент Трамп виголошував тут «Америка понад усе». Китай хизувався своїм економічним впливом, а ЄС готувався до свого майбутнього без Британії. Через рік ці питання постали ще гостріше, і криза змусила президента Трампа, прем'єр-міністра Мей та інших лідерів залишитися вдома.
У світовій економіці віють морозні вітри. Ми спостерігаємо посилення нерівності, робочі місця, які створюють нестабільні. Робітники все частіше залишають поза увагою. І це, очевидно, є причиною того, чому всі ці різні лідери мають різні проблеми у своїх країнах, які, власне, пов'язані з однією тією ж проблемою. Найбільші авторитети у бізнесі та економіці намагаються знайти тут відповіді. Та на тлі напруження у світі, як от торгова війна між США і Китаєм, в Європі Брекзит, в Америці частковий шатдаун, досягти на Давосі глобальної згоди – це як підкорити ще одну вершину. А далі коротко інші новини. Аргентинський футболіст Еміліано Сала зник у літаку над Ла-Маншем. На борту перебували двоє людей. Минулого тижня футбольний клуб «Кардіф Сіті» перекупив Сала у французького клуба «Нанта» за майже 20 мільйонів доларів. Кріштіано Роналдо заплатить понад 21 мільйон доларів штрафів за ухиляння від сплати податків в Іспанії. Футболіст пішов на угоду зі слідством, яка, окрім штрафу, передбачає ув'язнення на 23 місяці. Але захист каже, ймовірно, спортсмен відбуде термін умовно. У США оголосили цьогорічних номінантів на «Оскар» по 10 номінацій у фільмів «Рим» та «Фаворитка». Далі стрічки «Народження зірки» та «Влада». Серед претендентів на «Оскар» також «Чорна пантера» та «Богемна рапсодія». Переможців назвуть 24 лютого. Екстрена допомога постраждалим від домашнього насильства. Півсотні мобільних бригад щодня рятують українських жінок від власних чоловіків. Нині ці бригади діють за підтримки ООН, але згодом Україні доведеться самотужки розширювати штат. Як працює психологічна допомога на колесах, бачила Жанна Безп'ячук. Кинув на ліжко і почав бити. Почав бити в ногу, в голову, обзивав, плював в обличчя, тягав за волосся. Він міг мене вбити, просто задушити, не так натиснути і все. Де була б моя дитина? Цю жінку бив власний чоловік, і більше вона терпіти не могла. Пішла геть від нього і звернулася по допомогу до психологів. Нині, з відстані часу, стало зрозуміло, від самого початку стосунків він поводився агресивно, а рукоприкладству передували мат, постійні образи і стусани. У нас розмова з його боку велася на матах. Це не один раз було. То по щеках він бив, то просто жбурляв. Коли вагітна була, він мене жбурляв на ліжко. Міг вдарити легко по животу. Анну підтримали і допомогли впоратися з наслідками пережитого фахівці мобільної бригади. Вони надають соціальну і психологічну допомогу тим, хто потерпає від насильства у власній сім'ї. Щороку понад мільйон українських жінок проходять через подібне. По допомогу звертається лише кожна десята. Не треба боятися насильника, тому що насильник завжди пробує. Знаєте, як стає на тонкий лід. От він наступив, ага, пройшов, лід не лопнув. Насильство починається перше з образи, перше з психологічного насильства. Чоловік побив дружину кочергою, він вибив їй зуби, на ній не було живого місця на обличчі. Вона думала, що побив. Знаєте, як у нас стереотип? Б'є, значить любить. Ця бригада щодня має чимало роботи. Доводилося виїжджати і на нічні виклики. Проте не всі жінки наважуються піти від кривдників. Бояться осуду, фінансових проблем, не довіряють поліції. А та справді не завжди розслідує такі випадки. До мобільної бригади поступив виклик. І ми їдемо в родину, в якій трапилося домашнє насилля стосовно жінки від чоловіка. Допомоги їм зі сторони ніякої немає, тому що є сиротою вона і чоловік. 5-10 хвилинок, і ми піднімемось до вас тоді. У цій родині діти не можуть навчатися в звичайному класі. Одна з причин – сильно б'ють однокласників. Мобільній бригаді довелося вчити їхніх батьків найбільш простим речам. Що з дітьми, приміром, треба гуляти, а зранку – готувати сніданки. У нас почалися проблеми спочатку з дітьми, а потім з чоловіком. Він почав пити, руки протягувати. Дитинства в мене такого дуже хорошого не було. Батьки часто пили. Жертвами насильства в сім'ї стають і освічені жінки з щасливим дитинством. Ця біда не має чітких рамок, але є чіткі способи протидії і захисту потерпілих. З цього місяця домашнє насильство від психологічних принижень до побуття чи зґвалтування є злочином. Б'є, значить, не любить, б'є, значить, сяде, відповідно до нового закону. Жанна Безпечук, Олег Карп'як, BBC, Київська область.
Україні відзначають 100 років соборності. У цей день 1919 року проголосили акт воз'єднання Української та Західноукраїнської народних республік. Злука відбувалася на тлі революції. І про події тих років наступна анімаційна історія Зінаїди Дудко, телеграфістки із Києва. Того дня у Києві ми отримали телеграму з охопленого протестами Петрограда. Цар зрікся престолу. «Це кінець Російської імперії», – сказав тоді мій наречений. Уже третій рік тривала війна. Фронт був від нас далеко. І в Києві бою не було, допоки не почалася революція. Ніхто не здогадувався, які страшні роки попереду. Коли більшовики захопили владу в Петрограді, українці у Києві проголосили власну республіку. Моє життя спочатку мало змінилося. З'явилися нові гроші, але купити на них я могла щоразу менше. Українська влада довго не протрималася. На Київ насувалися більшовики. Ми ховалися від жахливих обстрілів у підвалі. Потім почалися розстріли. За місяць убили кілька тисяч людей. Українська влада повернулася з німецьким і австрійським військом. Майже рік ми прожили у безпеці. Коли німці залишали місто, стався ще один переворот. Світова війна добігала кінця. Війна за Україну тривала. Я продовжувала працювати, але грошей не платили. Я почала обмінювати на їжу речі. Кожне військо захоплювало наш телеграф і проводило переможні паради. Українські війська виступали за незалежність. Більшовики хотіли здійснити світову революцію. Білогвардійці прагнули відновити російську імперію. Були дні, коли ми не знали, хто захопив Київ. Інколи було повне безвладдя. Страшно уявити, скільки за ці роки загинуло людей. Українська влада повернулася ще раз, вже з поляками. Але за кілька тижнів у Києві були більшовики. Вони встановили тут радянську владу на 70 років. Ми переїхали в маленьке містечко і одружилися. Але у нас не було щасливого життя. Мого чоловіка забрало НКВС. Його розстріляли, як ворога народу. За сталінського терору загинули мільйони. Я з дітьми пережила ще одну світову війну. І на сам кінець історія про добро та врятоване життя. У цього собаки зі США все пішло не так від самого ранку. Пес провалився під лід і не міг вибратися самотужки. Його побачили перехожі та хутко викликали рятувальників. Прибула ціла бригада пожежників і вже зовсім скоро врятований пес відігрівався у теплі. І на цьому все на сьогодні. Більше новин на нашому сайті bbc.ua. Я прощаюся з вами до завтра. Thank you.